акціям двері сиротинців будуть відкриті для добрих чарівників. Буде гратися вже із цієї машини. Ви знаєте, хочеться, щоб ми всі разом, як написано на ратуші, спільними зусиллями і старалися здійснювати такі мрії. Тому що, на мою думку, це невеликі такі мрії, які посильні кожному, ну, якщо не кожному, то кожному другому чи третьому чернівчанину, тому що дітям потрібна наша допомога. І це не тільки на цей день, це не означає, що це ми тільки робимо 7 чи 8 червня, а всі інші дні ми не робимо. Це говорить про те, що коли людина хоче допомагати, хоче робити гарні справи, їх не потрібно обмежувати часом, місяцем. Це потрібно просто робити. Приємно, що дитина, яка написала цього листа, яка не тільки за себе переживає, а вона й переживає за своїх друзів, які знаходяться з ним в цьому дитячому будинку. Тому що дитина, на жаль, обмежена батьківською ласкою, і наскільки йому важливо, це вже виховується добра дитина. Знаєте, і мені просто приємно, якщо я зробив щось таку невеличку і такий вклад для цих дітей, щоб у них був гарний настрій, переглядаючи ці ж мультики, ці ж фільми, чи якісь там різні передачі, які їм подобаються. І для мене це дуже важливо. Для того, щоб вони відчували себе і мали гарний настрій. Дякуємо! Цього року це вже вчетверте ми проводимо даний проєкт. І такий показник, як вчетверте, є свідченням того, що даний проєкт є потрібним, що на Буковині живуть дійсно добрі чарівники і мрії втілюються. Щодо цьогорічного проєкту, він у нас вже є більшим, він росте, він живе. Потрішки здійснюється головна мрія організаторів, щоб це був табір. Буковинська мрія. Цього року ми вже 3 дні з дітками будемо відпочивати у Мигово. На них чекає надзвичайно весела, цікава програма. Вони будуть харчуватися тільки тим, що вони полюбляють. Це піца, картопля фрі і різні смаковинки. І також кожна дитина отримає саме ту мрію, про яку вона мріяла, яку вона описала. І це є свідченням того, що оскільки ми вже 3 дні, можливо, наступного року буде 5 днів, і, мабуть, наша мрія, щоб це було 2 тижні. Усього втілено понад 450 мрій діток. На святі буде присутньо 368 діток, чиї мрії будуть втілюватись, тому що оскільки ми задіяли до проекту багато діток-інвалідів, які є лежачими і, на жаль, по стану здоров'я не можуть бути присутніми на святі, проте всі подарунки будуть обов'язково діткам вручені. Якщо говорити про підприємства, це в порядку 30 підприємств. Якщо говорити про людей з вулиці, що є надзвичайно приємним, тому що коли люди просто телефонують і втілюють мрії, переймаються, це і студенти, і пенсіонери, і звичайні люди, і домогосподарки, які також долучаються до проекту. То сьогодні ми складали список, це понад 160 чарівників, які розбирають мрії діток. Це також приємно. Ванечка вразив нас його лист тим, що він тут мріяв не тільки для себе, але й подумав про своїх друзів, які також, так як і він, вечорами, особливо зимою, сумують. Їм немає що робити, їм самотньо, і вони мріють про те, щоб була змога переглядати мультфільми. Тому даний подарунок є надзвичайно важливим. Можливо, сьогодні дітки ще його не розуміють, до кінця не усвідомлюють, що це за велика така різнобарвна коробка їм подарована, але коли цей телевізор підключить і на ньому включаться мультфільми, я думаю, що вони відчують ту любов, ту увагу і те тепло, яке було для них спрямовано. Адже для них є дуже важливим не просто передати подарунок, а вивести їх з цього інтернату, з притулку, зробити їм якесь свято, нові події, нові знайомства. Все це є набагато важливішим, аніж просто зібрати якісь подарунки, відвести і передати, не бачачи цих дітей.